Новини на Суспільному. У студії працює Аліна Бабій. Вітаю. Опломбування лічильників гарячої води у Вінниці стало платним. Таку інформацію розмістили на сайті Вінниця Міськтеплоенерго. Вартість опломбування лічильника становить 17 гривень 56 копійок, розпломбування – 13,38 і здійснюватися після надходжень коштів на рахунок підприємства. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Погребищенському районі поблизу села Білашки. В результаті зіткнення автомобілів ВАЗ та Івеко Дейлі загинув 36-річний водій ВАЗу. Двоє пасажирів автівок та водій мікроавтобуса травмовані. Поліція з'ясовує обставини аварії. На Вінниччині під час відпочинку на воді втопились двоє людей. 31 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Турбів під час купання в річці Десенка втопився 24-річний чоловік. Того ж дня тульчиським рятувальникам надійшло повідомлення про утоплення у ставку за межами села Нестерварка 52-річного чоловіка. За попередніми даними, він пішов купатися зі своїм 7-річним онуком. Зайшовши у воду, вони почали тонути. 50-річний юнак, який відпочивав біля водойми, кинувся рятувати потоплених. Хлопцеві вдалося врятувати малого, проте дідусь втопився. Його тіло досі шукають. На березі Південного Бугу організували інклюзивний табір. Учасники – люди з порушенням опорно-рухового апарату. Просто небо вони проведуть 5 днів. Під час нинішньої зміни говоритимуть про подорожі. Завітали на кемпінг і наші кореспонденти. Життя просто неба, борщ на багатті, лекції та тренінги. На березі Південного Бугу, неподалік Вінницької об'їзної траси, учасники інклюзивного табору розгорнули намети. В основному люди на візках або з порушенням опорно-рухового апарату, вони дуже рідко виходять, ну, скажімо, з зони своєї комфорту і, наприклад, от, можуть на декілька днів виїхати на природу. Тому що не думають, що це мають бути якісь особливі пристосування, якісь особливі умови. Але хоча насправді особливих умов, яких немає, тільки, ну, можливо, є біотуалет, да, який, якби, на який зручно пересідати, ну, і все. А все інше, якби, ну, як звичайний похід. Побачила, як ловлять рибу, розбили намети, трохи поїли, поговорили з друзями, ми вже потоваришували з деякими. Учасник табору Сергій Козаченко каже, відпочинок без благ цивілізації для нього справа звична. Головне – допомагати одне одному. Подобається наша команда, як ми всі такі, як велика дружня сім'я, і так все організовуємо, допомагаємо там на кухні, намети розкладати, хтось ловить рибу. Я допомагаю гармонії, все, і дрова збирати, і що вони скажуть, і воду принесу, і все, на що вони попростять. У другій зміні табору 16 людей. Такі табори нам дають можливість, якби, вирвати це з міста і побути на природі, там наодинці з природою, покомунікувати, половити рибу, пожити в наметах цих 5 днів, якби без цивілізації. От. І це показує людям з інвалідністю, що можна відпочивати, а не сидіти тільки в квартирі, от, намагатися активно відпочивати. Моя особиста задача в даному таборі – це зібрати табір і вивезти табір, а також під час табору снабжати людей рибою. Ось я постійно сиджу, дежурю по ночам біля багаття, щоб, ну, інвентар нікуди місцеві аборигени не вкрали. От. І якби, в цей час ловлю рибу. Подорожувати літаком, потягом або ж автобусом. Під час нинішньої табірної зміни її учасників намагатимуться переконати. Для людей з порушенням опорно-рухового апарату мандрівки будь-яким видом транспорту – не проблема. Хотіли залучити експерта. Хлопець, який на автостопом приїхав на візку, він будучи аж до Білорусі. Тому якби, це також такий кльовий досвід, який можна розказати і як можна, можливо, мотивувати багатьох наших учасників на подальші подорожі і на, не знаю, подальший розвиток. Тому що, ну, подорожі – це і розвиток. Нинішня табірна зміна є другою і останньою цього літа. Просто небо учасники проведуть 5 днів. Вікторія Сендуляк, Олександр Базюк. Новини. Поліція затримала автобус, в якому водій незаконно перевозив 27 дітей з Яремчи до Вінниці. У водія не було ліцензії на перевезення, а також усіх необхідних документів на транспорт та узгодженого маршруту. Правоохоронці продовжують контроль рейсових автобусів. Загалом, протягом рейдів, які проводились з початку тижня у Вінницькій області, інспектори перевірили 402 автобуси. У 113 з них виявили порушення.
4 серпня в селі Шершні Тиврівського району вдруге відбудеться культурно-мистецький фестиваль «Шершні Леонтовича». Організовують його громадське об'єднання, волонтерський тил та сільська громада, аби привернути увагу небайдужих до збереження будинку, де за переказами місцевих жителів композитор проживав з родиною понад 8 років. Національна збірна України з хокею на траві, основу якої складають вінничани, провела 3 переможні матчі у Празі з національною збірною Чехії. Далі вінницькі хокеїсти на траві зіграють у Мінську в завершальному етапі Кубку Співдружності, який відбудеться з 4 по 17 серпня. Це буде заключний етап підготовки до світової ліги, що пройде наприкінці літа у польському Гнізно. Наразі це вся інформація, більше новин у наступних випусках. Я ж прощаюсь, вдалого дня і лише гарних новин.